Вітаю вас, друзі, на першому міському розпочинається щоденний е, інформаційний день і проект код доступу. пропонує вам дізнатися про найголовніше, що стосується сьогоднішнього дня. Моє ім'я Олександр Філяєв. А говоритимемо ми сьогодні на надактуальну тему. На сьогоднішній день будемо говорити про онкологічні захворювання. Поспілкуємося про це з нашим гостем Андрієм Рибіним, доктором медичних наук та професором. Одеського національного медуніверситету, головним позаштатним онкогінекологом департаменту охорони здоров'я Одеської міської ради Андрію. Вітаю вас. Доброго дня! Ну як відомо, 4 лютого буде відзначатися і відзначаються всесвітній день боротьби з раком. Онкологічні захворювання на сьогоднішній день є основною причиною смертності по всьому світі після сердечно-судинних захворювань, і у 2023 році представники Мінохорони здоров'я України говорили про те, що через повномасштабне вторгнення люди менше почали ходити на діагностику, і далі ця проблема буде тільки погіршуватись. І ось перше питання, яке виникає, ну ось рік минув так. І чи дійсно ця? Проблема онкозахворювань є надактуальною на сьогоднішній день, так дійсно це так, і я хочу додати до ваших слов, що цей день, 4 лютого, він не створений у всьому світі для того, щоб актуалізувати питання онкологічних захворювань угу. і нагадати зайвий раз нашим пацієнтам, а також і лікарям, що рак він нікуди не дівся. Він є і, на жаль, ми спостерігаємо. Ми зараз поговоримо про те, що ви питали, але ми маємо у лапках унікальний досвід, на жаль, спостерігання протікання онкологічних захворювань під час війни, під час хронічного стресу. Коли в пацієнтів то ми спостерігали під час ковід інфекції, угу. а зараз ми спостерігаємо досить інше протікання онкологічних захворювань а більш агресивне онкологічні захворювання, вони більш прогностично несприятливі для пацієнтів, і на жаль, зростання йде по всім локалізаціям. Основне локалізації як у чоловіків, так і у жінок, особливо, тому що я позаштатний онкогінеколог департаменту mm -hmm. охорони міського і спостерігаємо, у жінок теж онкогінекологічне захворювання і зростання, і агресивність. І, на жаль, літальність. Ну, якщо говорити про специфіку виникнення, то ось за останні два роки майже повномасштабної війни з росіянами, у першу чергу, що є ось тим тригером, який викликає онкозахворювання? Це стрес? Три... Так, так, це тригер. Це нервова система, це вона в. Повної взаємодії з ендокринною системою, mm -hmm. з імунною системою, і, ну, як така відома фраза, всі захворювання від нервів, так і стрес є тригером, доведеним тригером онкологічних захворювань. Нервова система впливає на ендокринну систему, тобто дисбаланс роботи всіх залоз внутрішньої секреції, теж. Саме по собі призводять до онкологічних захворювань. Нервова система впливає на імунну систему. Зниження імунітету теж приводить до онкологічних захворювань. Тобто, наприклад, імунна система це ну рак шийки матки, наприклад, так, так, це вірусна етіологія, але зниження загального та місцевого імунітету. Рак ендометри, наприклад, це тіла матки, тобто це ендокрінна система, тобто дисбаланс е співвідношення естрогенів та прогестерону тобто в організмі жінки. Тобто, а зверху над всім цим нервова система, регулятор mm -hmm. і тригер, хронічний стрес призводять до порушення до повного дисбалансу е всіх систем, що е зв'язані з механізмами прямої або Непрямого зв'язку між собою. Скажіть, ось, якщо брати, ну, наприклад, неможливість там, щорічного огляду там, відвідування профільних лікарів для виявлення патології, так ну, ось, наприклад, як такий запобіжний захід щодо свого спокойствия і звернення, наприклад, до Психологів може убезпечити людину від появи онкологічних захворювань або це все ж таки питання спадковості? Я вважаю, що ні. Тому що, по-перше, ну, в будь-якому випадку, лікування або обстеження повинно бути комплексним. Це по перше. І е, ніколи не заперечую консультацію психолога або лікування в невропатолога людини, е, особливо якщо вона під дією хронічного стресу. Це ага. по-перше. Але е, взагалі, якщо ми говоримо лікування у психолога і онкологічне захворювання, то якщо вже цей тригер е, він е, спрацював і е, комплекс. Е, Патологічних процесів вже з почав працювати в організмі людини. То, ну якщо ми навіть психолог призведе до зняття хронічного стресу, але комплекс цих процесів він вже запущений, він вже працює і, на жаль, в багатьох випадках призводить до передпухлинних або до онкологічних захворювань. Якщо говорити про комплексне обстеження, так це про що? Як воно відбувається? Це про скринінг, це про те, що ми говоримо. Це про те, про що ми повинні говорити кожного дня, не тільки 4 лютого, але, але я хочу зазначити, що це дуже добра традиція департаменту охорони здоров'я Одеської міської ради, що в такий складний час знайшли і директор департамента і профільні заступники знайшли час. Знайшли. Ресурси для актуалізації цього питання онкологічного, тому що рак нікуди не дівся, він mm -hmm. нікуди не подівався, він є. І, на жаль, треба інформувати ну, нам такі заходи. Вони не навіть не у всіх обласних департаментах проводяться щорічно. А наш міський департамент їх проводить. Це дуже добре. Що стосується вашого питання, то, по перше, ми говоримо про те, що. Кожна жінка або кожен чоловік раз на рік повинен пройти онкоскрінінг. Тобто прийти до. Ну на сьогоднішній день це, це ПМСД міста, mm -hmm. да, це сімейні лікарі, і вони в них є базові можливості. В них є взагалі в місті, Одеса є всі сучасні можливості для ранньої діагностики, для сучасної діагностики. Та виявлення та лікування, ну навіть не лікування до обстеження пацієнтів та направлення по маршруту на лікування у профільні mm -hmm. заклади. Андрію, як ви вважаєте, ось наскільки повномасштабне вторгнення вплинуло на стан виявлення онкологічних захворювань? Зрозуміло, що війна це і величезна кількість внутрішньо переміщених осіб, які і по... До лікарів не так часто самі звертаються, так за, через певні причини, і брак кадрів, і маємо на сьогоднішній день неби, яку величезну е, окуповану територію ворогом. Ось як ви вважаєте, наскільки сильно вплинула повномасштабна війна на виявлення но, екології? Ну сказати сильно, то це нічого не сказати. Так, да. ну, На превеликий жаль, ми всі в той чи інший мірі столкнулися з цією проблемою, з війною, і одні люди, вони є, тобто вони мігрують, вони внутрішньо переміщені особи, і, на жаль, для них питання особливого здоров'я це не перше питання. Для них перше питання зберегти своє життя. Для них перше питання вижити, да вижити, для них питання облаштувати свій побут у тих районах, де вони куди вони переїхали. І для них, на жаль, питання здоров'я це десь друге, третє або четверте. Що стосується також кадрових питань, це теж проблема, тому що деякі лікарі, в тому числі і сімейні лікарі, і лікарі акушери, гінекологи, виїхали під час. Але добре, що повертаються потрошки Добре, що взагалі на протязі ну, Департамент охорони здоров'я міста Одеси на протязі останнього часу, останніх, ну, практично одразу ж почав робити всі необхідні заходи в цьому питанні, і актуалізувалась. В нас є вже і навіть програми по скринінгу. Зараз буде проводитися. Безкоштовне там обстеження. Ну або на воно взагалі безкоштовне, тому uh -huh. що в рамках э, системи НСЗУ э, сімейні лікарі обстежують кожного дня. Усі це ПМСД э, обстежують пацієнтів. Ми актуалізуємо питання скринінгу. департамент проводить необхідні конференції, мастер-класи, э, застосовує програми. Наприклад, зараз у нас э, це. Одеса є другим регіоном після Києва в Україні, міста Одеса після Київської області, в якій застосована програма профілактики, вакцина профілактики вірусу папіломи людини. Uh -huh. Тобто це дуже такий вагомий внесок в подальшу первину профілактику онкологічних захворювань, які асоційовані якраз з вірусом папіломи людини. Їх дуже багато. Це і рак шийки матки, і рак Анального каналу, це і рак. Ротаглотки, тобто вагомі кроки робляться департаментом, і, на жаль, так, ми залучники цієї ситуації, але все, що потрібно, зараз питання ці вирішуються, і я хочу звернутися до пацієнтів. Звертайтесь до лікарів, якщо, особливо якщо є якісь схарки Особливо, якщо щось почало турбувати, якийсь болівий синдром або там а, а, щось інше. Обов'язково треба звернутися до лікаря. І а, всі повторюю, що всі ЦПМСД на сьогоднішній день в нашому місті, а, мають можливості діагностувати, мають можливості дообстежити обстежити пацієнта та а, направити до профільного лікувального профільної лікувальної установи, якщо потрібно. Якщо не потрібно, то ні. Якщо говорити про найпоширеніші види онкологічних захворювань серед чоловіків і жінок, можливо, дітей ще, якщо знаєте, то вони які ось найпоширені, ну якщо ми говоримо про статистику, ми повинні розрізняти, тому що в чоловіків. Це на першому місці. Це у всьому світі у, ну, в Україні і в нашому регіоні також однаково. рак легенів, рак передміхурової залози, рак шкіри і товстий кішечник кішкових та шлунок угу. це така група в лапках лідерів серед онкологічних захворювань серед чоловіків. Що стосується жінок, то тут э, рак молочної залози, лідер, 5 э, в лапках рак шкіри і онкогінекологічна група це рак шийки матки, рак э, тіла матки та рак прямої кишки. Тобто це такі захворювання, які статистично найбільш часто виникають у нашому регіоні серед населення нашого регіону. Якщо ми говоримо про вік, то тут теж треба сказати, що на жаль, на протязі останніх двох років, на протязі війни, ми спостерігаємо такий негативний феномен омолодження. Злоякісних новотворень. Тобто те, ті захворювання, які ми взагалі раніше дуже рідко спостерігали у репродуктивному віці, наприклад, серед жінок, там у віці 25-30 років, mm -hmm. вони зараз зустрічаються дуже часто. Ми вже маємо якийсь такий ну, сумний статистичний аналіз стосовно. Середнього віку хворих на рак шийки матки Якщо ми говорили Молодше. там так, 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 звісно. І якщо ми раніше говорили це приблизно там 50 років, то зараз це ми говоримо 33-43 роки. І це, на жаль, така тенденція, яка ну по прогнозам, за прогнозами, може бути ще гіршою. Тому, тому. Дуже актуальна в цей день, не тільки в цей день, завжди актуальна говорити про те, що інформований пацієнта про онкологічний стан, про стан. То що пацієнт повинен знати, що рак це не десь далеко, це тут, це рядом. Я взагалі говорю, що у нашому місті або у нашому регіоні немає жодної родини, навіть де б. Можливо, родичі, знайоми, сусіди не сталкивались без проблем. Угу. Якщо говорити про виявлення онкологічних захворювань під час інших обстежень, наскільки це масовий показник? Ну, це так і повинно бути, тому що. На жаль, на сьогоднішній день, чому ми актуалізуємо це питання? Тому що в більшості випадків виявляються онкологічні захворювання тоді, коли вони вже починають проявлятися, тобто дають якусь клінічну картину. Ну, тобто, наприклад, з'являється болівий синдром або там якісь кровотеча, або Щось інше там. І тоді вже на цих стадіях вони часто ці симптоми з'являються в онкологічних захворювань на занедбаних стадіях. А більшість захворювань онкологічних на ранніх стадіях, на жаль, себе ніяк не проявляють. І немає жодного там специфічного симптому ранньої стадії, немає жодного подачу. Гноманічного симптому ранньої стадії, і е, так і повинно бути, що під час скринінгу е, виявляється е, доклінічна, тобто так звана доклінічна діагностика, тобто досимптомна діагностика, коли захворювання вже є, але вони себе ще не проявляє, і е, тоді найбільш ефективне лікування буде. І так і повинно буде, що якщо пацієнт звертається, наприклад, до сімейного лікаря з приводу там нежиття, наприклад, так, mm -hmm. і сімейний лікар повинен подивитись, чи, чи проходив цей пацієнт онкоскрінінг за останній рік або останні два роки. Так? І подивитися його з боку на візуальної онкології, тобто візуальних, то, що він може побачити, або там дообстежити, подивитися і сказати, так, у вас є там щось на що треба приділити увагу, або немає все, все добре, ставі відмітки, і все добре. А онкоскринінг це ж не обов'язкове, так я розумію. Це не обов'язково. Ну як не обов'язково. Тому ну по суті, кажемо. мало б бути обов'язковим у свідомості uh, кожної людини, так uh, але так, ж якщо стосується на сьогоднішній день є а, декілька нахадів Міністерства охорони здоров'я, які а, чітко регламентують порядок дій сімейного лікаря. То, що він повинен зробити, і на сьогоднішній день є чітка вказівка Міністерства охорони здоров'я. Сімейний лікар відповідальний за онкодіагностику та онкопревенцію. А в онкопревенцію, тобто профілактику онкологічних захворювань, якраз і входить скринінг. Тобто обстеження на візуальну онкологію та активне виявлення на доклінічній діагностики. Тобто він прийшов з нежиттю, він подивився, каже: О, тут у вас є на шкірі якісь проблеми на шкірі спини, наприклад, і угу. там, де він не бачить цього, і вам треба звернутися там до лікаря-хірурга другої ланки. Так? І це оптимальна робота онкологічного сервісу. На жаль, не завжди вона є такою. Але ми повинні до цього прийти і прийти дуже швидко, тому що якщо ми не нормалізуємо всю роботу онкологічного сервісу взагалі, то на яко, на якийсь час ми з ще більшим Поганими показниками стосовно захворюваності, <гум> а також стосовно летальності онкологічних захворювань. У вас бачу, є якісь дані, так вони про що? В мене є дані о, національного канцерестру України стосовно нашого регіону. О, цікаво. Е, стосовно. Вікової захворюваності на злоякісне на і стосовно от таких показників як захворюваність та літальність. Ну ось, наприклад, у 2022 році в нашому регіоні, ну це вся одеська область. Ми не кажемо. На жаль, канцер-реєстр надає, не може відокремити місто Одесу від Одеської області. але uh -huh. більш ніж 5 тисяч випадків нових. Онкологічних захворювань у 22 році так, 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 була діагностовано і ми повинні е, розуміти, що це такий е, ну навіть трохи занижений показник, тому що деякі люди вони на протязі да навіть 23-22 року вони виїхали. Тобто mm. е, це не істинна захворюваність, тому що е, деякі виїхали, деякі е, не звертались. Деякі показники можливо, і ми ще зараз актуалізуємо це теж питання, тому що деякі приватні клініки в нашому регіоні вони не надають якісні дані. У регіональний канцер-реєстр і відповідно національний канцер-реєстр не отримуються дані. тобто ми зустрічаємося зустрічаємося з пацієнтами, які вже мають на протязі деяких років онкологічне захворювання, і з 2022-го теж. Отримують лікування, але їх немає у канцереєстри, тобто в цих цифрах їх немає. Тому цей показник я вважаю, він тобто трохи занижений. Це, це, не... це, це, це точно що є більш так. ніж 5 тисяч тут навіть 5,5 5 ,5 ага. тисяч. Вот. Тобто по ось. факту, таких людей, які е, дізналися про свій онкологічний діагноз, ну набагато більше перше. У 2022 році, угу. а взагалі на кінець 2022 року в нашому регіоні під спостереженням знаходяться біля 80 тисяч людей з захворюваннями. так. Так, чимала цифра, це теж напевно це... вона якась можливо занижена або ніпрохи ні, вже... так, тому що я вам повторюю, що не всі на жаль, не всі пацієнти вони є у національному канцерістрі, тому що є деякі організаційні питання стосовно оформлення повідомлень. Про вперше виявлене захворювання онкологічне є деякі організаційні питання стосовно а, взагалі, оформлення медичної документації онкологічного больнохворого? Угу. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, в приблизно 30-50% ракових захворювань можна попередити. Чи це так? І Яким а, чином? Це дійсно так. І попередити їх можна. Ну, по-перше, інформуванням пацієнтів. А інформування це дуже така вагома річ, тому що якщо ну, не все залежить від лікарів, якщо пацієнт звернув звернувся не звертається довгий час його щось турбує, а він не звертається до лікаря. То потім, коли він вже звертається і захворювання виявляється на занедбане стадії, то лікування таких захворювань дуже і дуже складне. І прогноз таких пацієнтів дуже і дуже поганий. Якщо ми говоримо про Ефективне скринінг, ефективну профілактику, то це взагалі виявлення передракових станів, передракових, тобто на етапі доброякісної трансформації. Тому що в більше для більшості захворювань онкологічних ми кажемо так: не буває раку без передраку, тобто uh -huh. кожному онкологічному для більшості, я кажу, більшості онкологічних захворювань перед цим є їм розвиток. Передракових захворювань, фонових або передракових. І коли ми говоримо про скринінг, про ранню діагностику, ми перш за все маємо на увазі звернення пацієнта до лікаря. Але це також і про лікарів, тому що онкопревенція, онконастороженість це і залежить від якості, від того, як лікар. Розуміє ситуацію в онкології, як він розуміє ситуацію з онкологічними захворюваннями в регіоні і як він ставиться до цієї проблеми. Тому онкопревенція це теж і про ну, профілактику онкологічних захворювань, це не тільки про пацієнтів, це також і про лікарів. І, на жаль, є третій фактор це умови. Тобто неможливість. Тобто, пацієнт хоче, хоче звернутись. Лікар готовий його прийняти, але є якісь логістичні умови. Ну це ось те, що ми кажемо, то те на що от, останні два роки, от, наприклад, війна угу. вплинула на це питання. Тобто, логістично він не має можливості чисто фізично звернутися до лікаря. Тобто всі ці проблеми, і е, дуже правильно ви сказали, що е, 50 або 60% захворювань ми можемо попередити, якщо онкологічний сервіс працює. Добре, тобто від первинної ланки від сімейного лікаря через вторинну ланку до обстеження в умовах стаціонара і третинна ланка вже лікування у спеціалізованої установи, то у таких випадках, ну, наприклад, це країни Європи, Скандинавії, Північної Америки, там онкологічний сервіс працює ідеальна. І онкологічна статистика, там навіть якщо там е, захворювання висока, то літальність по цим захворюванням низька, тому що вони всі виявляються або на етапі е, там, нульової, або на етапі першої стадії, і ефективність лікування сягає 100% угу. в таких випадках. Тобто, але взагалі ми повинні виявляти, тому що по-перше, що хочу сказати, від Виник від е, норми до онкологічного захворювання. Це ж не буває так, що жінка або чоловік е, ляг, лягли спати е, здорові, а на зранку прокинули з них вже рак. А ще й занедбаний рак. Тобто, це є якийсь час, е, який проходить від норми до онкологічного захворювання. Це роки. 7-8 років, наприклад, для раку і матки ми кажемо від норми до раку і матки повинна пройти 7-8 років. І за ці всі 7-8 років жінка не повинна не обстежується лікарем. умовно так, вона не звертається до лікаря або не обстежується їм відповідно, і тоді може виникнути рак. Це ж стосується і інших захворювань, і це питання часу. І ми говоримо про те, що якщо щорічно пацієнт звертається до лікаря, якщо він щорічно проходить обстеження необхідні, а які ці обстеження, це е, е, говорить йому сімейний лікар або лікар акушер гінеколог наприклад, жіночої консультації, вони зараз ще в нас працюють. То у таких випадках практично ну, всі захворювання виявляються. Тобто вони йдуть від норми передракової. і ось на передраковому етапі воно виявляється, лікується ефективно, і тобто, така собі вторинна профілактика раку. А якщо говорити про. Онкологічні захворювання як вирок для людини, так чи виліковний рак загалом, і чи може, наприклад, кооперація між лікарем і пацієнтом здолати цю недугу? Так, звичайно, в 21-му першому сторіччі рак це вже не вирок. Не вирок. Це не вирок. Але ми кажемо завжди, але. Онкологія 21-го століття це персоналізована онкологія. Тобто, пацієнт, кожен пацієнт, менеджмент цього пацієнта є персоналізованим, індивідуалізованим. Для одного пацієнта треба почати з одного від лікування, для іншого з іншого. І коли ми говоримо про те, що Взагалі, в онкології є е, дві категорії е, захворювань: то, що ми кажемо про скринінг, то ми кажемо про візуальну онкологію. Це група онкологічних захворювань, наприклад, рак шкіри. Наприклад, ракши та подібної залози, ракшики матки, яка повинна виявлятися, вона візуалізується, вона повинна виявлятися на етапах передракової патології <реку> або на ранніх стадіях. Є, на жаль, такі захворювання, які скрінінгу, вони не скринують. Тобто, які, наприклад? наприклад, рак підшлункової залози mm. для них скрінингу немає, рак яєчників, рак легенів також. І ці захворювання у всьому світі виявляються на занедбаних стадіях в більшості випадків. Тобто, 70-80% раку яєчників виявляються на третій-четвертій стадії, але для цих захворювань. Прогресування розвиток лікувальних технологій, розвиток спеціалізованого лікування, такий, що є можливість на сьогоднішній день в провідних клініках, в тому числі і нашого міста, от, наприклад, нашої університетської клініки, клініки Одеського національного медичного університету проводити найсучасніше, найтоповіше лікування, і воно досить і досить ефективне. Угу. А чи існує в рамках НСЗУ пакети лікування онкологічних захворювань сьогоднішній день? Так, так, вони існують, вони є, вони доступні на сьогоднішній день жителям нашого міста. І якщо ми говоримо про те, куди звертається, по-перше, чоловік або жінка, це до сімейного лікаря. І Далі сімейний лікар видає електронне направлення. Якщо потрібно так, то ми говоримо в такому ідеальному в варіанті, коли сімейний лікар виявив підозру на онкологічне захворювання або саме онкологічне захворювання. Він надає електронне направлення, і пацієнт з цим електронним направленням в, а, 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 а сімейного лікаря є перелік установ. Які е, мають договір з НСЗУ для дообстеження, наприклад, для е, якоїсь більш детальної діагностики, або навіть для лікування він дає направлення, електронне направлення такому пацієнту. А чи вистачає на сьогоднішній день фінансування ось цих програм з огляду на те, що живемо під час війни у військовому стані? На це питання, це напевно, питання не певне, ні для, ні до мене, а до Міністерства охорони здоров'я uh -huh. або, або, можливо, до пацієнтів, пацієнтів цих лікувальних установ, де вони проходять лікування. Але наскільки я знаю, то, ну, наприклад, я ж от повернусь до, наприклад, до програми департаменту, Охорони здоров'я міста Одеса, uh -huh. так? тобто є в рамках програми здоров'я, фінансування і онкопревенція тут відіграє важливу роль як з точки зору, наприклад, вакцина профілактики раку шийки матки, вакцина профілактики інфікування від вірусу папіломи людини, вакцина, вона в рамках цієї програми і завдяки. Директору департаменту пройшла закупівля, і я вже знаю, що більш ніж 800 доз було надано для жителів нашого міста, для громадян міста Одеси, і я знаю, що ще будуть інші програми і інші дози будуть закуплені, і це така. Дуже добра тенденція. Угу. Ну не таємниця, що багато людей і вважають, що якщо у родині є онкозахворювання, то напружитись потрібно всій родині. Треба здавати якісь генетичні чи ще якісь аналізи. Наскільки це відповідає дійсності? Що ось якщо в родині є онкологія. То це обов'язково піде у спадок для, для когось, ну взагалі спадковість, спадковість, тобто генетичний фактор, це один з основних факторів ризику розвитку онкологічного захворювання. І взагалі, кожен онколог або кожен лікар, хто займається скринінгом онкологічних захворювань. Формує для себе групу ризику пацієнтів по тому чи іншому онкологічному захворюванню. Він взагалі завжди опитує з приводу: а не було б у вашій родині випадків раку по жіночій лінії або по чоловічій лінії. І спадковий фактор він дуже такий вагомий у серед факторів ризику. Тому угу. ми взагалі говоримо: якщо хтось в родині хворів на онкологічне захворювання, то е, всі інші члени родини ну я кажу на, наприклад, на якщо пацієнтка, в неї там мати або бабуся хворіли на рак, то тут е, вона є у групі, у групі підвищеного ризику. Це не обов'язково взагалі, що угу. в неї буде рак. Тому що від, навіть наявність генетичної мутації діагностована не означає, що тому, що від мутації до розвитку онкологічного захворювання є там процес деякий, і це не означає, що буде будуть, але ризик підвищений. Ну, чи слід здавати якісь аналізи для цього, аби а, так розвитку... звичайно, звичайно. Так, це тобто, генетичні, якісь чи чині... коли я казав, коли я вам казав, що терміни скринінгу формує сімейний лікар, то це один із факторів, то спадкові це один із факторів, який впливає на терміни скринінгу. Тобто, якщо взагалі ми можемо казати, то один-два один раз на рік, та угу. для, для загальної популяції, або там по деяким захворюванням раз на два роки. То коли, наприклад, ну персоналізація, персоналізована онкологія, коли ми говоримо про тих жінок, наприклад, в кого в родині був по жіночій лінії, анкологі було онкологічне захворювання, то для них. Ми ці терміни скорочуються, наприклад, ми кажемо не раз на рік, а раз на півроку приходьте. Більш агресивна діагностика, більш е е уточнююча діагностика. Ну тобто вони є такими собі представниками групи ризику, угу. і на це взагалі слід звертати увагу. Ну а якщо брати ось Реальну картину звернень і обстежень. Наскільки ось такі сімейні обстеження популярні серед українців, одеситів? Ну досить багато пацієнток, наприклад, що звертаються до мене, вони кажуть самі першу кажуть, що в мене в родині є онкологічне захворювання. А деякі е не говорять про це. Ну тобто це інформування, це інформування не тільки у на телебачення або uh -huh. там у статтях, це інформування сімейними лікарями. Тобто, сімейний лікар повинен він знає все. Як це? Тому він не сімейний лікар. Він знає все про родину, uh -huh. і він е повинен визначити наявність таких випадків і він повинен звернути увагу того чи іншого пацієнта на цей факт, що він у групі ризику можливо двічі звернути увагу, можливо, якось звернути увагу на те, що цьому пацієнту треба. Бути більш уважним, більш прислуховуватись до, до свого здоров'я, ну і наостанок нашої зустрічі, так, нашої бесіди, давайте про те, які ми особисто можемо вжити заходи для профілактики онкологічних захворювань. Ну, зрозуміло, це про що ми сьогодні багато говорили: це е, скринінг, так на цю е, на. Цю недугу так. Е а ще? Ну, сьогодні ми з вами говорили про е вторинну профілактику. Тобто скринінг, е виявлення, лікування, передракове стане. Але ще є первинна профілактика: це е здоровий спосіб життя, угу. це е боротьба з зайвою вагою. Тому що зайва вага, це метаболичний дисбаланс в організмі і це ендокринне порушення, які теж призводять до mm. онкологічних захворювань. Mm -hmm. Здоровий спосіб життя це добрий стан імунної системи. А імунна система теж дисбаланс імунної системи теж призводить до онкологічних захворювань. E, взагалі, обов'язково то, то про що ми кажемо завжди: онкологи, боротьба з курінням, e, причому як з активним, так і з пасивним курінням. E, взагалі, це ну, і сюди ж відносяться вакцина профілактика. Вакцина профілактика це первинна профілактика е, онкологічних захворювань. І коли ми говоримо про вакцину, профілактику від е, вірусу папіломи людини. Вірус папіломи людини провокує ряд онкологічних захворювань, ряд груп онкологічних захворювань. Причому як у чоловіків, і так і у жінок зараз. Є останні дослідження на протязі останніх трьох років, які кажуть, що вірус папіломи людини також впливає на розвиток раку молочної залози, що <гум> там 5-10 років назад казалось взагалі казуїстикою, але це так. І е, е, на сьогоднішній день у світі є стратегія Всесвітня організація охорони здоров'я глобальна стратегія, е, яка направлена на зниження ВПЛ асоціонних онкологічних захворювань. І вона звучить так: стратегія 90-70-90%, тобто 90% жінок повинні бути вакциновані від ВПЛ. Угу. Це така мета. І я дуже пишаюсь тим, що наш департамент до цієї стратегії приєднався. Взагалі наша країна приєдналася до цієї стратегії ВОЗ. але ні е е е словом, а ділом приєднався наш департамент міської охорони здоров'я, і е це теж профілактика, якщо ми вакцинуємо е дівчат. 9-12 років або хлопчиків, то ми профілактуємо онкологічні захворювання у майбутньому, які можуть бути спричинені вірусом папіломи людини. Угу. Ну, о, якщо ми кажемо про, наприклад, про рак шкіри, то тут перебування на, тобто, якщо в когось є е, е, спадковість стосовно цієї хвороби, то е, обмеження перебування на е, сонце. Ну, це обмеження, наприклад, умов праці з хімікатами, з ядохімікатами якимось. То це все стосується первинної профілактики. І для кожного захворювання онкологічного окремо первинна профілактика, вона різна, але це все онкопревенція, це все сімейні лікарі. Це все те, що ми у рамках стратегії департаменту проводимо мастер-класи, проводимо конференції з сімейними лікарями, з лікарями, акушерами, гінекологами, жіночих консультацій для того, щоб підвищити їх розуміння про онкологічний стан на сьогоднішній день і підвищити їх. Навики стосовно онкодіагностики та онкопревенції в нашому регіоні, ну і по суті, міцність нашого здоров'я повністю залежить від нас самих, так від нашої уваги до свого здоров'я, до свого самопочуття, до свого свідомого ставлення до свого здоров'я. Це я маю на увазі і скринінг, і спосіб життя, який ми усі ведемо. Тож, Краще перестрахуватися і здати потрібні можливі аналізи, аби убезпечити себе від потім трагічних наслідків цієї недуги. Ну, я взагалі говорю про те, що якщо людина не хоче бути здоровою, то жоден лікар у світі не зможе їй допомогти. А якщо вона хоче бути здоровою, вона нас почує сьогодні і буде звертатися до лікаря. До лікаря. Не тільки якщо щось буде турбувати, не тільки якщо якийсь симптом з'явиться, а і взагалі раз на рік для проходження е скринінгу, для проходження е то, що е раніше ми назвали онкопрофогляди. Mm -hmm. Так, це зараз ми звемо скринінг, е онкодіагностика, і е для е уточнення стану свого здоров'я. Ну, для цього ми з вами і зустрічаємося, для аби цього ми по популяризувати у населення подібне ставлення до себе. Актуалізувати зайвий раз питання, нагадати, те, що, на жаль, не тільки нікуди не подівався рак, а ще і погіршилася статистична. Статистична інформація погіршилася стан надання онкологічної допомоги, перш за все, за, за всі ці факти, про які ми з вами сьогодні говорили, але і сказати, що е, місто Одеса е, на сьогоднішній день робить все, все можливе для своїх громадян, для того, щоб е, максимально надавати якісно е, своєчасну та ефективну допомогу. Пацієнтам з підозрою на онкологічне захворювання, дуже дякую вам, що знайшли час прийти поспілкуватися на таку важливу дякую. і актуальну на сьогодні тему. Друзі, в ефірі коду доступу в гостях був Андрій Рибін, доктор медичних наук, професор Одеського національного медуніверситету, головний. Позаштатний онкогінеколог Департаменту охорони здоров'я одеської міської ради. Дякую вам. Дякую. Ну а ви Дякую. будьте здорові. Бережіть себе і тих, хто вас оточує з вами. Був Олександр Філяєв. Побачимось на першому міському.